Наразі наша держава і, власне, весь український народ переживає найскладніший період з часів проголошення нашої незалежності. Всі ми тривалий час перебуваємо під впливом постійного стресу, який, в свою чергу, викликає такі негативні стани, як страх, тривожність, агресія і навіть панічні атаки. Для того, щоб вправитися з цими станами, є прості, але досить дієві вправи. Якщо, наприклад, поруч з вами опинилася людина, яка потребує першої психологічної допомоги, то перше, що вам потрібно зробити – заспокоїтися самому, бути максимально спокійним. Спочатку встановіть контакт – візуальний, слуховий, підійдіть до людини, станьте поруч з нею, запитайте «Ти мене чуєш?» або «Ти мене бачиш?» Отримайте зворотню реакцію. Якщо, наприклад, людина не реагує, знаходиться в стані ступору, то можна спробувати встановити з нею контакт. Наприклад, приверніть увагу рухами. Але зверніть увагу, що не можна робити гучних звуків або якихось різких рухів. Можна, наприклад, дати людині в руку якийсь предмет, який можна помняти або поперебирати, таким чином запускаючи тактильні відчуття. Коли контакт встановлено, представтеся. Наприклад, мене звати Тетяна, я тут, щоб допомогти тобі. Ти не сам, я поруч. Запитайте, як звати людину. Далі йде етап встановлення фактів. Попросіть людину розповісти, що сталося. Запитайте її, що сталося, коли ти що? Де ти був, коли трапилось, де ти йде? Далі. Чітко кожну відповідь повторюємо за людиною, спокійним, рівним тоном. Можна доповнити розповідь, але без зайвих емоцій і якихось трагічних подробиць. Дайте людині просте завдання. Наприклад, порахуй людей навколо і запиши. Якщо ти вмієш, допоможи мені, будь ласка, виміряти тиск у людині. Або назви номер будинку, що навпроти, в мене поганий зір, допоможи мені, будь ласка. І цей етап дуже важливий тим, що допомагає людині встановити контроль над ситуацією і повернути власну самоефективність. Наступний етап нормалізації. Дайте зрозуміти людині, що те, що відбувається навколо, це ненормально. Але будь-які реакції і емоції на все, що відбувається зовні, є нормальними і їх потрібно проживати. Запропонуйте людині води. Якісь предмети гігієни, неможливо серветки. Але обов'язковою умовою є те, щоб людина зробила вибір сама. Це також потрібно для того, щоб швидше встановити контроль над ситуацією. І наостанок запитайте людину. А як раніше в звичному житті вона справлялася з стресовими станами? Які саме їй методи або способи допомагали? Для мешканців відносно спокійних регіонів характерне таке почуття, як комплекс провини вцілівшого або синдром вцілівшого. І коли ви відчуваєте ці негативні емоції, коли вас захоплює гірке відчуття провини, зупиніться. Задайте собі прості, але дуже важливі запитання. Чи винний я в тому, що живу от в спокійному регіоні? Звісно, ні. Вашої провини в цьому немає. Чи винний я в тому, що зараз відбувається там з людьми в гарячих точках? Ні. І ми всі чудово знаємо, хто несе за це відповідальність. Чи змінить щось там зараз моя присутність? На жаль, ні. Це ніяк не вплине на хід подій. І найважливіше питання, яке ви маєте поставити собі – а що саме я тут і зараз можу зробити для нашої з вами перемоги? І якщо, наприклад, ви продавець, незважаючи ні на що, на військовий стан, ви продовжуєте працювати і таким чином забезпечуєте економічне функціонування нашої держави. Якщо ви медичний працівник, ви лікуєте, ви допомагаєте. Якщо педагог, то ви, незважаючи ні на що, продовжуєте навчати наших діток. Ну і, звісно, якщо ви волонтер, то список ваших заслуг просто неоціненний. Це й допомога Збройним силам України, теробороні, збір гуманітарної допомоги, плетемо сітки, готуємо їсти
і ще дуже багато важливих справ. І коли ви дасте собі відповідь на ці всі питання, ви зрозумієте, що саме тут, саме зараз ви є максимально корисними для нашої країни. Якщо мова йде про методи самодопомоги, то коли ви відчуваєте напад тривожності, панічні атаки, то є вправи, які в психології називаються техніки заземлення, а по-простому 5 відчуттів, які допоможуть вам в такому випадку. Отже, озирніться навколо і знайдіть 5 речей, які ви можете побачити. Стіл, вазон, іграшки, подивіться вікно, дерево, квіти, небо і так далі. Далі знайдіть 4 речі, до яких можна доторкнутися. І не просто доторкнутися, а подумки опишіть свої відчуття. Наприклад, стіл гладкий, вазон колючий, іграшка м'яка. Знайдіть 4 речі, які ви можете почути. Зараз весна, ви можете прислухатись, почути спів пташки за вікном. Ви можете почути голос своїх близьких або сусідів за стіною. Можна послухати шум води, він також добре заспокоює. Знайдіть 3 речі, які можна понюхати. Наприклад, улюблений парфум. Це можуть бути квіти. Можна понюхати запах улюбленої кави, який також добре тонізує. І навіть, особливо, якщо ви жінка, обійміть свою дитинку, пригорніть її, вдихніть аромат її маківки. Адже ми знаємо, що дітки до певного віку мають такий собі малючий запах. І коли ми його вдихаємо, в нашому організмі виділяється гормон окситоцин, гормон щастя, гормон задоволення. Ще його називають гормоном материнства. І це також дуже добре заземлює. Знайдіть одну річ, яку можна спробувати на смак. Якщо ви вдома, це зробити дуже просто. Це будь-які продукти, які у вас в полі зору. Якщо, наприклад, ви на дворі, ви можете пошукати в себе в кишеньках жувальну гумку або от цукерку, наприклад, так? Але якщо поруч нічого немає, ви можете здійснювати жувальні рухи щелепами, що також мають стрес-заспокійливі властивості. І головне, нагадуйте собі та близьким піклуватися про себе. Не дамо ворогу зламати нас емоційно. Частіше обнімайте своїх близьких, дітей. Кажіть їм слова «Я тебе люблю». І пам'ятайте, ми сильні, ми вільні, ми непереможні. Ми – українці.